Joomla 2.5. То для цієї версії, для адміністратора сайт було більш помітних відмінностей. Категорії нарешті стали деревовидними. З'явилися налаштування прав. З точки зору розробника сталося розділення фреймворку і самої системи управління наповненням. Також були версії 1.6 і 1.7. Це були проміжні версії, тому я про них згадувати не буду. Вони так промелькнули і зникли. Версія 3. Версія 3 теж є перехідною. Тому вона така дещо специфічна. По ходу я вам тільки розкажу, що чому так. Що стало основні зміни, які відбулися в версії 3? По-перше, розробники почали стандартизацію користувацького інтерфейсу. Якщо ви встановите третю версію і зайдете в адмінку, ви побачите, що вона зовсім не така. Багато хто жаліється, що вона незручна, думаю, це питання звичне. Тому що всі роками, протягом 7 років всі користувалися адміністративним інтерфейсом одним, і потрапили мені став виглядати зовсім по-іншому. Також мій нова версія фреймворку 12.1 і нова концепція MVC. Причому вона настільки нова, що вбудовані компоненти її поки що не використовують. Добре, про практичну частину. Як я сказав, я розповів про написання розширення роботу з нової версії. До речі, зразу таке питання. Хто Joomla користується спочатку? Небагато. Тим більше розширення пише, напевне, хтось один. Ну от для вас основною буде сьогоднішня лекція. Найбільш помітною зміною для розробників і для більшості розробників є впровадження в нові Joomla фреймворку Twitter Bootstrap. Він введений для того, щоб авторам шаблонів було простіше займатися верскою. Він містить собі він дозволяє простіше, швидше і дешевше верстати. І крім того, він містить собі JavaScript-и для найбільш часто виконуваних задач. Тобто він в ньому зразу є випадаючі меню, закладки, картони і всякі такі часто вживані елементи. Даний фреймворк використовує LESP. LESP – це динамічна мова стилів. Це, до речі, якщо хтось займається вебом взагалі, це цікава річ, вона є не тільки в Joomla, це вже стає стандартом. Що вона робить? Вона, по-перше, вона містить в собі все, що є в стандартних таблицях стилей, але доповнює їх змінними, вкладеними блоками, міксами, операторами, функціями. Далі розкажу, що це таке. І в Joomla тепер основною JavaScript бібліотекою є jQuery. Крім того, Modules поки що присутній. Він необхідний, тому що деякі функції самої Joomla поки що його вимагають, але в наступних версіях його, ймовірно, складно виключить і функції перепишуть. Ось, власне, зразок FileLess. Що він дозволяє робити? Він, наприклад, дозволяє вам задати окремо базові кольори, якісь, які ви будете в шаблоні використовувати. Тобто ви вказуєте в даному випадку, що базовий колір от такий-то, і далі я собі вже всюди вказую, що використовувати base,
і замість нього в результаті буде підставлено цей колір. Якщо ви захочете колір там змінити, ви подивилися, ось щось трошки не той відтінок. В класичних стилях вам би довелося пройтися, зробити всю дизайну. Тут достатньо зробити заміну тільки одною змінною. Дальше. Підмішування, міксер. Дозволяє зробити таку річ. Ви, наприклад, коли пишете там, згідно нових стилей, наприклад, додаєте тінь блоку, необхідно було прописати для кожного браузера, там, як йому додати тінь. Там, для одного тінь додається так, для другого так, для третього так. Тут ви можете написати, що Workshop, тут, на жаль, повністю не показано, тут йде село, а вам дакує все-таки, да, показано, що Workshop і для різних браузерів прописано, як же його утворити цю тінь. А далі ви просто вказуєте, що от внизу є, що я буду використовувати, що це блок, от найкраще тут видно, що це блок з тінню з такими-то параметрами. І в результаті буде, на виході буде прописано, що як це тінь побудувати. Тут також є функції. Власне, блок shadow, це функція. Ви вказуєте параметри, вони будуть підставлені, в результаті побудовані стиль, які необхідні. Створення шаблонів. Шаблони в джумлі тепер базуються на твітах постав. Крім того, в джумлі тепер є така річ, як Joomla User Interface. Це бібліотека найбільш вживаних елементів. Базується ця бібліотека на бустрап. Ага, власне, я хотів сказати, що шаблони, що в шаблоні джумлі є для того, щоб використовувати бустрап. Да. Крім того, в системі є тепер клас, який допомагає використовувати компоненти Bootstrap, не пишучи ніякого HTML-коду і JavaScript для їх використання. Наприклад, якщо ви хочете зробити закладочки, які там переключаються, ви просто вказуєте цей Bootstrap, початок загального блоку з закладками, потім вказуєте, що от у нас початок закладки, даєте їй назву, пишете, що в ній повинно виводитися, закрити закладку, почати нову закладку. А як це ви оформити вигляді HTML, які стилі і скрипти необхідно підключити, система вже втурбується сама. Далі. Вбудовані компоненти і модулі Joomla тепер адаптовані для роботи з Twitter Bootstrap. Тобто той код, який вони виводять, розрахований на те, що сайт підключений Bootstrap. Якщо когось цікавить, як же побачити зразок, як же тепер створювати шаблони, то в Joomla є новий шаблон вбудований протостат. Це перший шаблон, який використовує власний бустрап. А всередині цього шаблону ви побачите папку Media UI. Всередині є папочка зі стилями, шрифтами, зображеннями, JavaScript-ами і папочка LESS. Власне, на неї і необхідно звернути увагу. Тому що тепер папка CSS містить скомпільовані стилі, які утворилися з файлів LESS. Зрештою, я думаю, папок зрозуміло. Як я вже сказав, стилі шаблонів задаються тепер в LESS-файлах. Файли CSS отримуються за допомогою компіляції LESS-файлів. Файл темплейт тепер займається, так би мовити, збиранням стилів необхідних компонентів Joomla User Interface.
Тобто, якщо раніше хтось користувався CSS фреймворками, то не знаю, хтось користувався, ні? Напевно, ні. Ну, суть там така, вони допомагали спростити верстку, вони містили в собі там певний набір стилів для блоків, для оформлення. І ви його завантажували, і якщо ви хотіли внести правки, ви накладали правила поверх вже існуючих правил. Тобто в нас є стилі одні, ми поверх них знаємо інші, тобто ми їх заміняємо. То такий підхід дозволяє ізначально зібрати стилі потрібні. Тобто у нас є... От є файл змінних всередині шаблону, який містить в собі параметри шаблону фактично. Тобто кольори, розміри, якісь там оформлення можна, тобто те, що можна поміняти. І не потрібно перевизначати кольори по новій, не потрібно ковиряти шаблон там існуючий, дивитися, де який колір заданий, і міняти в кожному місці, все змінюється в одному. Тобто є один файл змінними, кольори, розміри, лінії, там, параметри лінії задаються в одному файлі. Добре, ще таке питання. З Twitter Bootstrap хтось стикався? О, трошки краще. Добре, тоді от розкажу. Хто займався його налаштуванням, тобто кастомізацією? Одна людина. Добре. Тоді розкажу. На самому сайті Bootstrap зразу вони пропонують скачати скомпільовані CSS-файли, в яких все завдано. Там же на файлі, ой, там же на сайті є окрема сторіночка, де ви в веб-формі можете задати, що б ви хотіли змінити. Тобто від стандартної поставки, там кольори поміняти, там градієнти всякі. Там для файл змінюється. Да, і теж можна скачати, він вам скомпілює і буде готовий CSS-файл. Але можна скачати ісходники, LS-файли. І там все це буде розбите. Будуть окремо змінні, будуть окремо різні складові фреймворку. І, на жаль, LS не дозволяє, так як в програмуванні, перевизначити змінні там, чи функції вже опосля. Тобто я не можу завантажити Bootstrap готовий, а потім сказати, от щось я хочу поміняти. Чому? Ні, там все трошки навпаки. Там зараз якраз покажу цей темплейт. Власне, в Joomla темплейт збирає свою версію Bootstrap. Тобто, поки я не бачу. А, є. От якраз підключена варіабельність цей, змінні. Він підключений з шаблону. А інші компоненти підключені з системної папки. Тобто вона робиться таким чином. Імпортом можна поставити, в принципі, якщо... Ні, ну дивіться, класично як робити. Якщо ви хочете в Bootstrap щось поміняти, ну, власне, змінні, то ви лізете в сам Bootstrap, міняєте змінні там. І потім компілюєте. Тут зроблено по-іншому. Тут він, власне, сам Bootstrap збирає в шаблоні. І ті елементи, які йому потрібно замінити, він бере свої, а ті, які його влаштовують, бере системні. Ну, зроблено чому так? Тому що шаблонів може бути кілька, або страх один на всіх. Крім того, якщо вийде нова версія, ви Bootstrap поновлюєте, а шаблон у вас лишається, ви його не затираєте. Ну і порівнянні зі звичайними CSS-фреймворками ви можете зібрати те, що вам потрібно, а не вичищати, а не займатися видаленням зайвого. Бо класичний CSS-фреймворк — це ви берете все, що є, а потім хто не лінивий, все зайве видаляє, хто лінивий, мегатонний зайвого коду залишає. Тут
самостійно вказуєте, що хочете. В принципі, хто людей може взяти з того ж протостару файл, готовий і сам не збирати його. Крім того, в шаблону використовуються власні налаштування іконок. В Bootstrap'і для іконок використовуються шрифти. І, власне, файлик прописує, де яку іконочку ми хочемо використати. Основний файл шаблону індекс. Змін по іменю за старими версіями тут дуже мало. По-перше, читати підключається Bootstrap в шаблоні. Ну і друга зміна, її можна використовувати, навіть якщо ви Bootstrap не використовуєте. В Joomla тепер є власний JavaScript для того, щоб браузери старі розуміли HTML5. Ну, в даному випадку показано, і там саме так і зроблено, підключення скрипта. Якщо користувач використовує Internet Explorer, було 4-й версії. Тобто, якщо це Internet Explorer раніше 9-ї, треба підключити скрипт, який навчить його розуміти 5-й HTML. Спільні слої. Це нова можливість в Joomla. В попередніх версіях її не було взагалі. Вона вирішує наступну задачу. Буває іноді так, що є якийсь фрагмент сторінки, там, чи HTML-коду, який би ви хотіли виходити, відображати в різних місцях. Тобто в різних видах компоненту, в різних компонентах, або в одному компоненті і в адмінці, і на сайті. Серед вбудованих слоїв в Joomla є підменю. Всі компоненти Joomla в адмінці використовують один і той же слой для відображення підменю. Слой — це, по суті, той же шаблон компоненту. То, не знаю, наскільки користувалися так знайомі, незнайомі. Ну добре, хто з шаблонізаторами працював? Небагато у нас розробників. Це фактично файл розмітки. Шаблон компоненту, файл розмітки, то можна називати по-різному. Аналог смарті, щось похоже. Так, ну в Joomla в якості шаблонізатора використовується той же PHP. Ну так, ну смарті це якраз до PHP. Ні, я розумію, ну там чисто PHP. Тобто в чистому вигляді. Оскільки ізначально PHP створювався у своїй суті ближче до шаблонізатора як такого. І в ньому є спеціальний синтекс окремий для шаблонів. Ну, якщо цікаво, то фігурні дужки заміняються на двокрапку і end, наприклад. Так це, в принципі, смарті, це якраз є смарті. Все є в чистому PHP. Добре. Пакет словів складається з інтерфейсу, з базового класу. Все, в принципі, не цікаво. І останній клас, власне, дозволяє завантажувати слої з файлів. Використовується він наступним чином. Ви вказуєте, що у вас є новий слой, вказуєте, де він знаходиться, і вказуєте базовий шлях. Даний приклад зробить наступну річ. Він, шлях можна не вказувати, в такому випадку буде використана коренева папка Joomla. Точніше, папочка layouts з коріння. Перший приклад показує, як завантажується слой для підменю. Завантажується файл, далі об'єкту передаються дані, які необхідно відобразити, і вони рендеряться в HTML-код. Ну, знову ж таки, в тих же компонентах для підменю це працює наступним чином. Кожен компонент не прописує, ну, в кожному окремому компоненті не прописує, як відображати під меню.
Вони просто вказують, що є файл, який знаходиться по такому-то шляху, і віддають йому тільки дані і кажуть, от, покажи. А дата приймається, ну, Joomla, так? Це приймається Joomla. Змінна дата? Так. Да. Ні, це будь-який об'єкт стандартний, який містить в собі дані, які необхідно відобразити. А, тобто це просто якийсь кастомізований, тобто об'єкт, який просто передається для вас? Це стандарт, чому за якісь дані збудеться? Це стандарт клас. Так само, як ви віддаєте дані для шаблону, для відображення, так само ви в слові віддаєте дані, які необхідно відрендерити в якийсь HTML код. Ну, для прикладу, ви можете віддати йому туди, скажімо так, якась стаття. Там буде властивість титул, буде властивість автор, буде властивість текст. Він його слоєво відобразить. Вже як HTML-код, там візьме... Не зрозуміло. Він робить як вірус, в суті. Ну, так. Воно дозволяє, просто раніше в Joomla в кожен компонент міг використовувати тільки власні шаблони. Тобто звідкись його підвантажити було неможливо. Це розширення таке в Drupal, в принципі, у них теж рендерінг іде. А зараз можна взяти будь-звідки. І от внизу якраз показано, як можна використати в свої слої у власному компоненті. В принципі, те ж саме, єдине, що вказаний шлях до компонента. На наступному слайді якраз показано на наступному слайді про заміщення слоїв. Крім того, що компоненти можуть використовувати спільні слої, які ви звідкись підвантажують, всередині шаблону їх можна підмінити. Тобто, якщо мене, наприклад, не влаштовує, то як виглядає в адмінці під меню, я створюю новий шаблон в адмінці, я можу всередині шаблону прописати новий слой, ну, свою версію для цього слою. Це механізм заміщення. Він існує в шаблонах Joomla, і він існує і для слоїв. Тобто в Joomla, в принципі, всередині шаблону, як я вже сказав, можна замінити HTML-код будь-якого компонента чи модуля. І слої для слоїв так само. Далі йдуть перелічення місць, де бажано зберігати слої. Місце для збереження слоїв чітко це не прописано, тобто це місце може бути довільним, але рекомендованим є папка Layouts розширення. Крім того, рекомендується всередині цієї папочки створити під папкою з назвою розширення ще раз. Тобто виходить, що в нас раз comic sample і ще раз comic sample. Для чого це зроблено? Для того, щоб коли автор шаблону захоче перевизначити ваш слой, він почне писати. Тут, на жаль, назви слою в мене немає, наприклад, самого. Ну, не суттєво. Нехай буде якийсь там меню у вас слой називатися. Якщо він захоче автор шаблону захоче перевизначити слой, йому треба якось відокремити слої з однакової назви в різних компонентах. Тому він напише comicsample.menu і система буде знати те ж саме. Те ж саме, як hookMenu працює в Drupal. Там hookMenu. Зараз насправді в різних системах є дуже багато спільного, по суті. Все десь йде до одного. Я навіть більше скажу, якщо взяти, от я працюю з стрімворком Symfony, то дехто його звинувачує в тому, що він стає надто схожий на Java. Модулі та плагіни. Тут змін практично ніяких не відбулося. Якщо якісь модулі або плагіни тоді версії не працюють, то швидше за все причина в тому, що змінився стрімворк, а не принцип роботи модулів і плагінів. Єдина зміна в плагінах – це в подіях перед записом і після запису.
параметр, стаття там дається по значенню, а не по посиланню. Через це можуть бути баги, які важко відловити, якщо цього не знати. Тому що ви вважаєте, що ви передали по змінні, по посиланню змін, а насправді вона вже передається по значенню. Якщо вам потрібно все-таки її зловити по посиланню, то в PHP це завжди можна зробити, самі, оголошуючи саму функцію. Компоненти. Joomla 3, тепер новий фреймворк, і ми маємо MVC. А що таке MVC? Скільки людей знає? Ясно, тоді я краще розкажу, що таке MVC. MVC — це паттерн програмування, проєктування, якщо точно бути. Він передбачає, що ви розділяєте програмний код на модель, вигляд і контролер. А не змішуєте все в одному файлі. Один файл у вас відповідає за те, що робити, як працювати з даними і як це показати. От в Joomla тепер такого немає. Є розділення. Модель — це клас, зазвичай, який відповідає за те, як поводиться ваш суб'єкт, наприклад, стаття. Як її зберігати, як її з бази даних витягнути, як її опублікувати, як її зняти з публікації, як її видалити, як її створити. І нічого не знає про те, як її відображати. І коли це взагалі треба робити. Контролер. Контролер відповідає за логіку роботи. Власне, контролер перехоплює запити від користувача, наприклад, створити статтю, або видалити, або відредагувати, або просто показати. Він бере необхідну для цього модель і передає її у вид. Вид, власне, відповідає за те, як відобразити поточну сторінку. Він бере модель, витягує з неї необхідні дані і завантажує шаблон, який, власне, вже відповідає за відображення. Ось. Але оскільки Joomla 3 є перехідною, ну, добре, зрозуміло по MVC, чи не дуже? Знову ж таки, це концепція, яка використовується не тільки в PHP, точніше, PHP воно прийшло з деяким запізненням навіть. Але на даний момент, якою б мовою ви не програмували, якщо передбачено, що є якийсь користувацький інтерфейс, а навіть якщо і немає його, і це просто сервіс, все одно буде використовуватися паттерн MVC. Єдине, що в сервісі замість HTML-коду на виході буде якийсь там XML, або JSON, або ще щось, якісь там дані в якомусь форматі. Все одно це вважається, що це вид. Тобто він видав дані, щось на вихід подав. Якщо в когось є питання по MVC... Ну, в новій Joomla 3 розробники не стільки його переробили, що в ній же самі використовується режим сумісності з версією 2.5. Тобто розробники створили новий фреймворк, заклали в нову модель MVC і самі його не використовують поки що. Не стільки він новий, не стільки він змінений. Ну, принаймні, я переглянув всі вбудовані компоненти, переглянув практично всі компоненти, які на даний момент під третю версію є, і в жодному я використання нового фреймворку не виявив. Власне, тому я розділив лекцію на практичну і теоретичну частину. Тут я буду розказувати про те, як працювати в режимі сумісності. Сумісність. Багато хто з розробників під Joomla скаржився.
скаржився на те, що в джунглі не дуже добре справи з сумісністю з попередніми версіями. Насправді це зовсім не так. Практично всі нові версії джунглі містять собі пакет сумісності, і третє не виключення. Причому версії, при переході з версії 2.5.3 присутня сумісність не тільки назад, а й вперед. Тобто версія 2.5 вже підтримувала версію 3, малюку версію. Причому сумісність зроблена настільки плавною, що я б сказав, що причиною скарг є те, що хтось розробляє розширення, воно працює, вводить нові версії джунгли, розширення працює, все нормально, і тут раз воно перестає працювати, розробник починає дивитися, чому ж воно не працює, і тут виявляється, що в новій версії треба вже писати все зовсім по-іншому. А до сих пір воно працювало за рахунок того, що була сумісність з попередніми версіями і розширення. Важливо, що сумісність піддержується на рівні моделі, тобто там запроси по-іншому можуть строїти. Не зрозуміло. Ну, на рівні моделі сумісні, а там переважна проблема сумісністю. Ну, я розкажу зараз про сумісність. Ну, оскільки мова йде про версію 3, я розкажу про сумісність між версією 2.5 і 3. Для того, щоб основна зміна, яку необхідно внести в розширення під версією 2.5, замінити класи контролер модель і вид на відповідні класи з пакету сумісності. Справа в тому, що в новій версії ці класи використовуються зовсім по-іншому контролера моделі виду, тому необхідно підключати сумісні. Причому, якщо подивитися вбудовані компоненти версії 2.5, то вони вже використовували всі класи сумісності, але в версії 2.5 ці файли були просто без будь-яких змін наслідували базові класи. Це просто сумісність. Тобто вони наперед заклали, що в майбутньому вони будуть називатися ось так. І без всяких змін, як наслідували від тих, що є. Як я вже сказав, в вбудованих компонентах використовується режим сумісності 2.5. Зміни в них невеликі. Основні зміни – це клас gRequest, замінений на використання властивості encode аплікації, а в контролері це просто властивість input контролера. gRequest поки що в фреймворку присутній, але оголошено застарілим, тобто в будь-який момент вони можуть його виключити з складу. Замість того, щоб якщо раніше для того, щоб передати якісь дані в шаблон, використовувала спеціальна функція для того, щоб змінити такий-то шаблон, присвоїти такі-то дані, то тепер достатньо у вигляді просто тобто властивостям присвоїти значення, і вони будуть доступні у шаблоні. Все, що доступне виду, доступне в шаблоні теж через MinimalZisk. Змінено клас диспетчера, він цього у нас перейменований. Ну і, звичайно, всі вбудовані розширення адаптовані для Twitter Bootstrap. В адміністративній частині. Під меню відображаються тепер не зверху і зліва, і за відображення під меню тепер відповідає сам компонент. Якщо раніше компоненту було достатньо оголосити тільки, що я використовую такі-то пункти під меню, все решта турбота самої джунглі, то тепер він повинен сам підготуватися про те, щоб його ще й показати. І воно тепер відображається з лівої сторони стандартно. І крім того, використання Joomla User Interface та Twitter Bootstrap. Якщо в користувацькій частині це якби на добру волю розробника, то в адміністративній частині все є обов'язковим, все є новим стандартом Joomla. Оскільки Joomla йде до того, що всередині адмінки все виглядало однаково, всі інтерфейси були однаковими.
Тобто ви заходите в будь-яке розширення і там приблизно все однаково виглядає. Видалено константи DS, змінено глобальні, деякі константи перенесені в класи, які з ним логічно пов'язані. Якщо раніше в Joomla використовувався активно клас G-Object, він дозволяв імітувати поведінку PHP 5. Тепер в цьому відпала необхідність, оскільки для Joomla PHP 5 є мінімальні вимоги, точніше 5.3, то в цьому об'єкті, в наслідуванні від цього класу, необхідність відпала, хоча він в системі все ще присутній. Також видалено деякі функції, так, наприклад, toString замінено на чарівний метод toString. Це коли PHP сам проводить конвертацію, коли потрібно, щоб було виглядом. Перейменовано деякі класи. Тепер при іменуванні класів використовується завжди принцип CamelCase. Раніше було виключення. Багатьох методів видалено символ підкреслення на початку назви. Це теж було, так було прийнято в PHP 4 для захищених методів. Тепер цьому нема потреби. PHP 5 це все підтримує сам по собі. Замість Motul тепер викликається Bootstrap. Причому це не уточнено, оскільки нова Joomla може працювати не тільки з MySQL, то відповідно функції переіменовані, там де було MySQL, то стало просто SQL. Відправка почти виділено в окремий клас. Обробка помилок. З обробкою помилок змінилося все. Якщо раніше більшість методів повертало або фальш, або спеціальні об'єкти, помилки або виключення Joomla, то тепер в разі помилки відбувається виключення, яке необхідно перехопити і обробити, опрацювати. Тобто якщо десь написано, що якщо такий-то метод повертає фальш, то там щось зробити, то тепер до цього справа не дійде. Буде викликано виключення і вже ніякі умови проявлятися не будуть. Тому треба написати обробку виключення. Крім того, на момент написання підготовки цієї доповіді вже вийшла третя бета Joomla 3.1. В цій версії нарешті додали теги. Це то, за що є дата. Власне. Тому, до речі, власне тому, що це було так неочікувано. Так очікувано, вони включили, додали новий функціонал в перехідну версію, тобто не чекаючи там наступну. Доволі оперативно. Теги впроваджено в усі вбудовані компоненти. Теги доволі цікаві, вони це не просто окремі терміни. Вони підтримують деревовидну структуру, тобто теги можуть бути вкладеними. Підтримується багатомовність, крім того, до тегів можна створювати описи, тобто більш розгорнуті. Фактично, до тег похоже на статтю в Joomla. І їх можна використовувати у власних компонентах. До цього в системі з'явилось новий тип поля тег. Просто додаєте його в свій компонент і от у вас є теги. Теги працюють в двох режимах. Вони можуть або відкриватися випадаючим списком, і ви вибираєте з існуючих тегів якийсь підходящий, або це поле з автопідбором. Тобто адміністратор сайту починає набирати перші символи, йому починають відображатися підходящі теги, якщо вроде йому не підійшов, він там все одно набирає, що захотів, натиснув Enter, і все, тут же це значення буде додане в базу даних. Тобто там Ajax запит піде, і в базу додалися нове значення.
І розробники компоненту тегів подумали, що поле з автопідбором потрібне буде не тільки їм, тому вони додали його окремим плагіном, і тепер можна також створювати поля з автопідбором. А тепер теоретична частина. Оскільки тут майже ніхто під джуму підвед мало що робив, то мало чим буде відрізнятися від практичної. Нова концепція MVC джуми. Те, що раніше було базовими класами, тепер стало лише інтерфейсами. Базові класи тепер мають Surface Base. Контролери в Joomla тепер однозадачні. Поясню, що це означає. В класичній MVC кожен контролер виконував ряд задач. І був прив'язаний до об'єкту, з яким він працює. Тобто є, наприклад, об'єкт стаття, і в одному контролері прописано, як її перехоплення операції по її добавленню, управління її добавленням, редагуванням, видаленням і так далі. То тепер кожен контролер може виконувати тільки одну задачу. Одна задача, один контролер. Класи, які раніше використовувалися для спрощення роботи, там були розширені класи, адмінка, форма, ітем, лист, вони містили в собі функції, які виконували стандартні операції. Це такий собі варіант скафолдингу в джунглі був. Вони тепер вони переміщені теж в пакет сумісності. Розробники в документації заявляють, що весь їхній функціонал буде присутній в новій ІТІ, але я, чесно кажучи, поки що не знайшов. Думаю, що ще напишуть. Показано, як виглядає контролер. До речі, хто не знайомий з MVC, може подивитися, як виглядає контролер. Є метод виконати, оскільки сам контролер вже має, тобто відповідає лише за одну операцію, то в ньому є один метод базовий, який виконується, коли необхідно виконати операцію, за яку він відповідає. Створюється нова модель. Прописується шаблон, який буде і вид, який буде відображати дані. І далі вид просять відрендерити дані. Раніше в Joomla було багато магії при роботі з MVC. Тобто, після того, як ми там в контролері зробили все, що нам потрібно, ми підготували дані, відображення даних з виду, там ще редиректи, система робила сама. Якщо ми хотіли, наприклад, щоб контролер працював в режимі Ajax, тобто, то ми повинні були сказати, що нам вибуде такі-то дані і закриє аплікацію, щоб аплікація не додавала там свого коду. То тепер такого робити не треба, тепер ми контролер зробить тільки те, що ми йому вказали, і не більше. В принципі, в новій джунглі контролери, види і моделі до досягнення спустилися. Вони не є інтерфейсом. Вони не є інтерфейсом, вони є класом. Ні, тут класи, написано, це розгідний інтерфейс. А інтерфейс то ні? А інтерфейс нічого собі не має. Ну, я зумію, але... Я не став показувати інтерфейс, просто зумію, що там буквально в кожному з них 2-3 методи оголошую, які я вже сказав. Загальні, які мають, типу, ці об'єкти мають їх загальні методи, правильно? Не зрозуміло. Ну, JControlBase і решта, тобто, в принципі, мають їх загальні методи інтерфейсів, правильно? Чому не так воно слідується? Вас погано чути. J-Control має на увазі, тобто, Control моделі відповідної юха. Вони мають, тобто, методи інтерфейсів включні, чи інтерфейс взагалі якийсь абстрактний, тобто, який просто використовувати треба для якихось певних цілей? Ну, тут так. J-Controller — це інтерфейс. Він, відповідно,
абсолютно абстрактний, тобто він не має реалізації жодного. А бейс його має вже реалізацію деяких методів. Модель. Знову ж таки, G-модель стала просто інтерфейсом, базовий клас base. Причому нова модель в джунглі не вміє працювати з базами даних, базова. І взагалі все, що вона вміє, це зберегти стан і видати стан. І все. Зроблено це для того, щоб можна було використовувати модель для роботи не тільки з базами даних, а й там, з файлами чи з сторонніми сервісами якимось. Ви, наприклад, кажете моделі, дай видай мені якісь дані. Модель звертається до якогось стороннього сервісу, витягує дані, видає дані. З бази даних, ну, в принципі, не обов'язково повинна працювати. І взагалі вся нова, весь новий підхід фреймворку Joomla полягає в тому, що якщо раніше передбачалося, що всі дані зберігаються в базі даних, а все, що йде на вихід, це HTML-код, то тепер все не так. І дані можуть бути будь-які, і будь-де, і на виході може бути теж будь-що, і на джумлі може бути написаний, скажімо, не сайт, а просто якийсь сервіс, який обслуговує інші сервера, якісь міжсерверні запити. Але, оскільки без баз даних жити не вийде, є розширений клас для роботи з базами даних. Насправді все, що він робить, в ньому додано властивість бази даних. База даних – це вся та ж стара база даних, яка була в версії 2.5. Єдине, що вона так розуміє працювати з різними системами управління бази даних. Таке питання, з якими вона база даних працює? Ну, Postgre точно вона підтримує. Light підтримує. По-моєму, з Oracle навіть працює. Знову ж таки, GPU це тепер тільки інтерфейс. Базовий клас, до речі, не містить реалізації функції рендерингу. Рендеринг є вже в інтерфейсі. Яка повинна відобразити. Так, тобто базовий клас не має її реалізації. Все покладено на розробника. Але це зроблено для того, якщо вам потрібно буде, щоб на виході були в якомусь нестандартному форматі дані. Що ви самі реалізуєте рендеринг, як вам заманеться. Девелопер мав всю вігнучку систему. Ну і є базовий клас HTML, який містить в собі реалізацію методу рендерингу. І працює він дуже просто насправді. Він завантажує файл шаблону. І цей файл буде виконаний в контексті виду. Що це означає? Це означає, що файл, PHP-файл виконується, і всередині нього змінна ZIS є власним видом. І ви можете звертатися до будь-яких властивостей, навіть можете там з моделі щось всередині шаблону витягнути. І згідно нового стандарту види іменуються відповідно до того формату даних, які вони видадуть. Отут, наприклад, відображено, як буде працювати вид, такий видисно випить JSON формат. Витягнули якісь дані, повернули дані. Зможе дати хвилин. І нові бібліотеки. В Joomla, до речі, тепер є бібліотеки для роботи з Google ID. Тепер можна через стандартні функції Joomla створити, наприклад, календар в Google, альбом в Picasso, попрацювати з Google Plus, з картами, все це через функції самої Joomla. І також є клієнт для протоколу авторизації, OAuth2. Цей протокол дозволяє сайту працювати з соціальними мережами, з тим же Google. Тобто там нема, не описаний IP
цих сервісів, але в принципі цей протокол дозволяє вам з ними працювати. Як мінімум можна авторизуватися через соцмережі. І що ж буде в майбутньому? По-перше, цього побити на даний момент актуальну версію Joomla в платформі 2012.1. Очікується вихід версії 13. І паралельно з цим ведуться роботи на Joomla Framework. Це буде зовсім новий фреймворк, саме тому змінили назву. І навіть деякий час вони будуть існувати паралельно. Тобто система управління сайтом буде все ще працювати на Joomla Platform, паралельно з тим будуть вестись роботи на Joomla Framework. В Joomla Framework буде простір імен, буде зроблено відхід від монолітного фреймворку на користь компонентів. Тобто фреймворк буде складатися з окремих компонентів, які там можна буде доінсталити у фреймворк. Тобто, не знаю, з фреймворками щось працює. Наприклад, я працюю з Symfony, і там можна по ходу підключати нові компоненти у фреймворк. І що вже є стандартом у світі PHP? Встановлення компонентів за допомогою фреймворка. Тобто компоненти будуть встановлюватися прямо з репозиторію Git в спеціальному файлі. Ви прописуєте, які компоненти вам потрібні, запускаєте компонент, компонент встановлює, дивиться, які залежності є в даного компоненту. Тобто якщо якийсь компонент залежить від інших компонентів, він в тому числі завантажить установки. Там є система розв'язку. Аналог Drupal'а такий ж самий. Слухай? Drupal'а такий ж самий аналог. Ну, я думаю, що це що він же, а не такі самі. Тому що це вже стандарт. Все. Я розумію, що я вас заучу.